Сьогодні щеплення від дифтерії зробив голова Державної адміністрації Дніпропетровської області. Власним прикладом Олександр Бондаренко закликає всіх вакцинуватися, щоб захистити себе та оточення. Минулого тижня випадок дифтерії зафіксували в Харківській області, що межує з Дніпропетровською. Медики нагадують, єдиний спосіб не допустити спалаху в нашому регіоні – робити щеплення. На жаль, високим рівнем вакцинації Дніпропетровщина похвалитися не може. У той самий час безкоштовною вакциною забезпечені всі амбулаторії регіону. Я це зробив з метою власної безпеки, і жінка мене попросила, тому що це дійсно важливо для оточуючих, і для родини, для близьких людей. Сьогодні кожна амбулаторія, центри лікувальної допомоги, вони мають все достатню кількість вакцини, тому проблема тільки в тому, що люди не йдуть вакцинуватися.